44-річну Чернігівку шукав Річард з Фейсбука. Інтернет друг обіцяв жінці 10 тисяч доларів і подарунки. Натомість видурив у неї 22 тисячі гривень. Повідомляють в поліції Чернігівщини. Іноземець запропонував жінці свою допомогу та повідомив, що надійшли їй посилку з речами та грошима в сумі 10 тисяч доларів. Згодом друг соцмережі написав, що посилка вже відправлена. Однак Чернівка має сплатити кошти за доставку. Жінка погодилася та перерахувала на невідомий банківський рахунок 22 тисячі гривень. Проте посилки з цінними речами та грошима так і не отримала. Потерпіла, зрозуміла, що її ошукали, та звернулася по допомогу до поліції. Йдеться в повідомленні правоохоронців. Поліція Чернівщини застерігає громадян від онлайн шахраїв і закликає не перераховувати гроші невідомим особам, які під приводом дружби чи романтичних стосунків тираються в довіру та під різноманітними приводами просять надіслати гроші.